Служба безпеки України викрила адвоката Ради адвокатів Черкаської області, який вимагав кошти у військового за вирішення питання щодо повернення автомобіля. За даними слідства, військовослужбовець, мешканець міста Звенигородка, прибув у короткочасну відпустку із зони бойових дій та звернувся до адвоката за консультацією. Той запропонував йому за певну суму вирішити питання щодо повернення раніше вилученого транспортного засобу. Правоохоронці затримали зловмисника, так би мовити, на гарячому під час передачі грошей. Наразі адвокату повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369.2 Кримінального кодексу України. Викриття зловмисника здійснювали співробітники СБУ в Черкаській області спільно із Національною поліцією за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.